До війни Андрій мав доволі незвичне, як для чоловіка, хобі – вишивання бісером. Але після пекельних боїв і важкого поранення – це єдине, що допомагає бійцю у мирному житті. Про красу, що повертає до життя – про це наш наступний сюжет. Живи, люби, молись. Вона посвячена всім тим жінкам, котрі мріють мати дитину, але… Те, що він робить бісером, мене дуже вразило, наскільки він талантлива людина. Цей витвір мистецтва власноруч створив Андрій Музиченко, демобілізований боєць 93-ї аеромобільної бригади. Та усі його знають за псевдонімом Андрій Живущий. Був я в Водяному, Пєскі, Опитне, ну це що біля Донецького аеропорту. То в Опитному був поранений під час проведення бойової розвідки. От, тоді зі мною було 8 хлопців. П'ятеро залишилось, троє загинуло. У критичному стані Андрія спочатку доправили у Красноармійськ, а звідти – у військовий шпиталь Дніпра. У мене був компресійний перелом позвоночника в трьох місцях, потім нога перебита була, ну і контузія на всю башню. Ось, то спочатку я в травмі лежав, потім в психушці. Саме там у бійця розпочалася ще одна війна – за власне життя. Я пам'ятаю, коли туди попав в шпиталь, я після цього попав як інший якийсь світ. Тобто для мене все було дико, зовсім дико після війни. Тяжкий психологічний стан супроводжувався і нестерпними фізичними болями та відсутністю сну. Було дуже важко, дуже боляче, але я собі сказав, що якщо я буду приймати обезболюще, то я не буду відчувати свій організм. Терпів цю всі білю, це все не досипав. Ось, і потім вже дійшло, скажімо так, до ручки, я просто почав пити. Повертаючись до тверезої реальності, Андрій усвідомлював, що далі так тривати не може. Що потрібно ставати на ноги та знаходити себе у мирному житті. Коли був в шпиталі поранений, то треба було гроші. Прийшлося якось заробляти, бо десь кудись йти, то просто фізично було неможливо. Подолати складний емоційний стан бійцю допомогло мистецтво, а саме його дитяче хобі. Бісером я займаюся з 13 років. Я просто знайшов у мамки залежи бісеру і просто взяв і почав вишивати. Ну якось воно рідне. Ще до війни Андрій представляв свої роботи на різних виставках та деякі продавав. Дитяче захоплення бійця фактично і поставило його на ноги. Я і по шкірі працюю. Тобто роблять ті ж і сумки, і ремені, там, ну, всякі. Був олень, здоровий такий олень, в мене його купила одна добра жінка. І, ну і потім пішло-поїхало, там ще там хтось побачив, по чуть-чуть, і так грошей вистачило. І тут не обійшлося без допомоги волонтерів. Сумісними зусиллями бійцю вдалося зібрати необхідну суму, аби поїхати у Сполучені Штати Америки для подальшого лікування в Інституті реабілітації Чикаго. Коли був на реабілітації в Чикаго, було дуже багато часу, не мав що робити, то я з собою бісер привіз, брав і робив. Ну, люди там шаленіли від цих сумок. То є правда, є свідки. Через 3 місяці боєць повернувся на батьківщину здоровий. А ще переповнений життєвою енергією, якою хоче поділитися зі всіма. Наразі захисник продовжує дивувати людей своїми шедеврами з бісеру, а отримані кошти від продажу передає на допомогу сім'ям загиблих бійців. Те, що він робить, вкладає туди частичку себе, душу, це від душі. Це навіть в якійсь мірі більше, ніж мистецтво, тому що людина передає свою любов. Той бісер, да, він мені дуже допоміг, бо не знаю, що зі мною було після всього того. Так, це реабілітація, а ця енергія, вона допомагає тобі і вона йде в цю річ, що ти робиш.